Кажуть, що швидше за все у світі поширюється світло. Брехня. Найшвидше поширюються плітки, особливо в нашій школі. Вранці їх чує двоє, на третій перерві вже половина школи, а після уроків навіть бабуля-прибиральниця знає, хто в кого закохався. Саме так все і почалося. Але почалося не у нас, а в іншому класі на паралелі. Ми, чесно кажучи, не дуже дружили з В-класом. Вони були якісь пихаті і весь час намагалися з нами конкурувати, особливо дівчата. І зазвичай ми не дуже звертали увагу на те, що в них там відбувається. Але в цей раз їх ситуація зачепила і нас. Одного дня заходимо ми з Нюткою до шкільного туалету, а там… Ну чого ти? Не плач! І хтось вигадав, наче я його в кіно запросила. Уявляєш? А цього не було. І він мені взагалі не подобається. А тепер з мене весь клас сміється. О, знову В-клас щось чудить. Наступного дня заходимо в їдальню, а всі дивляться на Сашка з В-класу і шушукаються. А що відбувається? Та, кажуть, Сашко одну булку купує, а іншу в кишеню. Що ви вигадуєте? Купив одну і їсть. Та це ж не ми, нам хлопці з Б-класу сказали. А нам дівчата з В-класу розповіли. А нам теж хтось сказав, не пам'ятаю хто. Отак розлітаються плітки. Бідний Сашко. Наступного дня всі вже забули про Сашка, але вся школа гудить про те, що Андрія з того самого В-класу вигнали зі школи за бійку. І чи то він в лікарні лежить, чи то той, кого він побив. А після другого уроку Андрій з'являється в школі. Що? Я просто у зубного був. А синець під оком звідки? Це ж я на бокс ходжу, то невдале тренування. І хто це в вашому класі поширює плітки? Напевно, хтось десь побачив Андрія з синцем і вигадав цю історію. Але навіщо? І найцікавіше було дізнатися, хто це все вигадує. Так, впродовж всього тижня, чи може навіть більше, до нас долітали всілякі чутки з В-класу. То про одного учня, то про іншого. Але ми не дуже звертали на них увагу, бо це ж нас не стосувалося. Проте в один день… Дівчата, а ви вже чули? Що, нові плітки? Там хтось виламав двері в дівчачу роздягальню біля спортзалу. І всі кажуть, що це ви. Ми? Серйозно? Тоді я, напевно, Термінатор. А я Рембо. І раптом до класу вривається наша класна керівничка. Дівчата, це ви двері в роздягальні зламали? Це ж треба, навіть з завісами вирвали. А на вигляд такі тендітні дівчата. Та які двері? Це не ми! У нас навіть фізкультури сьогодні в розкладі немає. І ми весь час в класі були. Вчителі почали з'ясовувати, що насправді сталося і хто винен. І виявилося, що двері зняли під заміну і ніхто нічого не ламав. А плітки про нас поширили дві подружки з В-класу. І враховуючи, що це були не перші плітки, які вони розпустили, їх навіть повели до директора і викликали батьків до школи. Ну, ми просто пожартували. Ми не думали, що це зайде так далеко. Не думали вони. А треба завжди думати. І знаєте що? Після розмови з директором плітки в нашій школі просто зникли, як вимкнули. Тож, моя вам порада, не вигадуйте зайвого, бо за плітки і фейки завжди доведеться відповідати.